Шановні друзі, ми вітаємо вас на осінній серії інсайтів КМЕФ, які ми сьогодні розпочинаємо дуже цікавою дискусією про підприємництво, інновації, глобальні тренди і інструменти, якими Україна може вигравати в цій цікавій і складній боротьбі. І сьогодні з нами надзвичайно цікаві і поважні спікери. Це голова Комітету економічного розвитку Верховної Ради України Дмитро Наталуха. Прошу. Це заступниця міністра розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства України Ірина Новікова. Це співзасновник інвестиційної компанії Trident Acquisitions Олексій Тимофеєв. І президент фармацевтичної компанії Біофарма, голова ради директорів групи компанії Трібо Костянтин Єфименко. Вітаю. Шановні друзі, я пропоную, щоб ми працювали першу частину нашої дискусії в такому форматі бліц, коротких запитань і відповідей. Я думаю, що після цього ми перейдемо до такого більшого інтерактиву. І перше питання я хотів би задати вам, пане Олексію. Ви маєте достатньо великий досвід роботи в Україні. Ви очолювали один з найбільших промислових холдингів країни багато років. Ви маєте перевагу, тому що ви добре знаєте місцеву специфіку. І сьогодні ви будуєте свій бізнес. Але ви будуєте завод в Естонії. Скажіть, будь ласка, що має зробити Україна для того, щоб свій наступний завод ви побудували тут? Прошу. Добрый день, спасибо за приглашение и за вопрос. Действительно, есть интересная возможность сравнить там, 15, почти 20 лет работы в Украине и то, что сейчас происходит в той же самой Эстонии. Коль скоро мы говорим о блице, то ответ у меня будет очень простой. Украине надо понять, в той части, которая касается регуляторной политики, промышленной, инвестиционной стратегии страны, что инвестиционный процесс, особенно международный, это процесс конкурентный. Конкретно в моем случае я бы с удовольствием привлек группу инвесторов, которые готовы вкладывать в Эстонию. Они не эстонцы, как вы понимаете, по происхождению. Им, по большому счету, все равно, где строить завод, если при этом соблюдается оптимум по костам, по затратам и по логистике. Но когда мы сделали матрицу для выбора точки размещения этого производственного хаба, и начали смотреть на разного рода регионы, страны, то аргументов в пользу Украины не хватает. Ведутся бурные дебаты о том, должен быть протекционизм или не должен быть, должны быть программы стимулирования или нет. Это все, знаете, такой бой подушками в пионерском лагере. Когда ты берешь конкретный инвестиционный проект, у тебя задача привязать его к конкретному региону, у тебя есть 10 аргументов за ту или иную локацию, в которой практически всегда присутствуют развитые промышленные парки, индустриальные парки, абсолютно отсутствующее трение при входе, извините за метафору, нового инвестора в регион или в проект, тебя реально просто вот проносят по рельсам системы поддержки иностранных инвестиций. Кстати, Эстония зубами выгрызает инвесторов в промышленности, в производство. Они уже в деиндустриализацию наигрались, и, как мне говорил один из местных чиновников, который нам очень сильно помогает, ты знаешь, говорит, из энергетиков получаются плохие мастера ногтевого сервиса. Вот. Потому что там речь идет о закрытии энергетических предприятий, сланцевых и так далее. И вот эти регионы превращаются в упадочные. Поэтому они зубами тянут инвесторов промышленных и очень приветствуют индустриальные проекты. Так вот, это процесс конкурентный. Мне банально, как человеку, который отвечает за стратегию, за развитие этого бизнеса, не хватает аргументов в пользу Украины. Дешевая рабочая сила не работает, потому что проекты, в которых в себестоимости высокая доля заработной платы, их все меньше и меньше. Мы же идем в сторону индустрии 4.0, так вот, движение в сторону технологичности индустрии 4.0 и движение в сторону аргументации дешевая заработная плата, дешевая рабсила — это разные векторы. В сторону
сторону дешевой рабочей силы сейчас, если Украина начнет двигаться, это значит закапывать свое будущее. Это консервация отсталости. Мы хотим, чтобы у нас была низкая рабочая сила, значит, мы хотим, чтобы люди жили у Бога. Нужно больше аргументов, нужны разумные программы поддержки. Это не обязательно заваливание инвесторов деньгами, как это делают некоторые юрисдикции. У нас нет таких фондов. Отвечать нужно не линейно, но конкурентно. Вот этого не хватает. Дякую. Я бачу, що з вами погоджується пан Дмитро Наталуха, який якраз реагує, коли ви згадуєте про індустріальні парки, тому що він якраз разом з колегами, однодумцями в парламенті, виступив авторами, вони внесли законопроект про індустріальні парки, про локалізацію, і навіть вже провели в першому читанні за основу законопроект про локалізацію. І я хотів би запитати вас, пане Дмитре, як тільки ви це зробили, ви і ваші однодумці, отримали просто шалений такий шквал критики і з боку Євросоюзу, і з боку багатьох неоліберальних економістів. Скажіть, будь ласка, от в цих реаліях, да, як ви оцінюєте шанси на проведення цих інструментів, які будуть створювати переваги, про які говорив пан Олексій? Чи вдасться вам це зробити? Дякую, пане Вікторе. Взагалі дякую за запрошення. Розумієте, в чому справа? Приклад з приводу того, наскільки країни борються за власні інтереси на прикладі Брекзиту з Великобританією. Фантастична історія. Дуже проста і дуже швидка. Значить, ми, як країна, нещодавно підписали угоду двосторонню, ви про це знаєте, яка передбачає безтарифне і безбар'єрну торгівлю продуктами. Значить, що ми можемо поставити в Великобританію? Передусім продукти агро і продукти харчування. Тепер повернемось до питання нової угоди між Великобританією і Європою. І для них одним з найбільш критичних моментів є питання продуктів харчування і агропромисловості. І вони не можуть знайти спільну мову. І Великобританія, підписавши контракт з нами, отримала для себе просто додатковий туз в рукаві для того, щоб вийти і на перемовинах з європейцями підняти його і сказати, дивіться, що у нас є. Якщо ви не будете більш зговорчивими, то у нас завжди є Україна. І це приклад того, наскільки стратегічно думають держави. В умовах нинішніх, нових, ковідних, діяти шаблонно і говорити, що це правильно, тому що це там права ідеологія, це неправильно, тому що це ліва ідеологія. І лишатися в рамках якихось канв і в якихось догм і ортодоксій – це абсолютно самовбивство. Всі мислять і всі намагаються знайти свою формулу. І в нашому випадку ми взяли ті інструменти, які виправдали себе в світі. Це вимога місцевого компоненту, та сама локалізація, це індустріальні парки. Вже зараз, проговорюючи питання індустріальних парків з учасниками ринку, ми розуміємо, що можна додати більше ефективних інструментів в ці законопроекти. Це питання амортизації при імпорті обладнання або імпорті додаткової сировинної продукції. І ми справді наткнулися на шалений спротив. Відповідаючи на питання, так, я думаю, що нам це вдасться. Але нам це вдасться виключно в випадку, якщо включаться всі. Тому що станом на сьогодні це така тиха війна, яку ми ведемо за закритими дверима, скажу відверто, з різними нашими партнерами, східними, західними, які, звісно, не зацікавлені в тому, щоб ці законопроекти були прийняті і реалізовані. Тому питання цих інструментів має стати питанням публічної дискусії, обговорення і підтримки. Тому що, на жаль, така дискусія, обговорення і підтримка проти цих інструментів дуже активна, дуже видима і дуже консолідована. А за висловлюється надто мало учасників, особливо авторитетних учасників ринку, які самі в цьому зацікавлені, але при цьому, на жаль, не є достатньо активними публічними адвокатами цих ініціатив. Тому ми свою справу зробимо. І навіть ті там 2000 поправок, які блокують цей закон, ми пройдемо. І я думаю, що до кінця цього року в другому читанні ми цей закон приймемо. Але нам буде значно легше це зробити, якщо уряд і президент, і Верховна Рада буде бачити, що є запит з суспільства, з бізнесу, з великого, середнього, з малого. І що ми це робимо не для того, що нам це треба і ми лобіюємо чийсь інтерес, а для того, що це справді питання виживання в нових умовах глобальних, в якому ми опинилися.
Дякуємо. Дякуємо і бажаємо вам успіху, тому що це дійсно така важлива справа для всієї країни. Пані Ірина, ви маєте великий досвід роботи в Міністерстві економіки і, по суті, є архітектором механізму державно-приватного партнерства України. Світовий банк оцінює цей інструмент як один з пріоритетних, який насправді може принести як мінімум десятки мільярдів доларів інвестицій в українську інфраструктуру, в українську економіку. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите механізм, щоб запустити цей інструмент на повну потужність і включити мультиплікатор для залучення іноземних інвестицій, щоб вони були значно більші, ніж є сьогодні? Ну, насправді механізм державно-приватного партнерства дійсно дуже добре знаний в світі і використовується в багатьох країнах. Да? Для мене дуже яскравий приклад, для мене особисто, це Туреччина. Да? І багато об'єктів, які ми з вами знаємо, напевно, багато з вас літали через новий Стамбульський аеропорт, який був побудований на умови державно-приватного партнерства, чи їздили через Євразійський тунель. І 100% багато проєктів не відбулись без залучення приватного капіталу, але за участю держави. Ну, для мене особисто це механізм, найкращий механізм співробітництва, коли держава фактично запускає в свою монополію, як правило, в державну монополію, в цю сферу, де вона надає публічні послуги і зобов'язана давати публічні послуги своїм громадянам, приватний капітал при цьому ділить ризики. Ці відносини, звичайно, є довгостроковими. Да? Тут виникає інше питання. А де ж ця довіра до держави і до довгострокових відносин? Адже в нас таких механізмів співробітництва в країні дуже довго не було. Зараз у нас є перші успішні приклади – це концесія морських портів Ольви і Херсон. Да? І в Ольві це великий катарський інвестор, і залучено 120 мільйонів доларів. Ми надіємося, що вони найближчим часом відбудеться фінансове закриття, і ці кошти будуть проінвестовані, маємо успішні приклади. Крім цього, ми почали працювати над переліком потенційних пріоритетних для держави інвестиційних проєктів. Я надіюся, що близько там через 2 тижні він буде прийнятий урядом, і багато в цьому переліку проєктів також є саме проєктів, які будуть презентовані як проєкти державно-приватного партнерства. Зараз розпочата програма по ЖД-вокзалам. Це 7 залізничних станцій, в які ми плануємо віддати і залучити приватного партнера для реалізації таких проєктів. Окрім цього, розпочали велику програму з містом Львів по муніципальним проєктам. І, на мою думку, це може бути хорошим мультиплікаційним ефектом, оскільки у Львові ми сформували перелік проєктів так, що там, і, допустимо, і парковки, і охорона здоров'я включені в проєкти, також водоканали. Тому я вважаю, що це може бути мультиплікаційним ефектом на інші міста. Найголовніше, щоб інвестор повірив. Чому? Тому що є 2 механізми здійснення державно-приватного партнерства в світі, 2 механізми відшкодування капексу, да, і опексу інвестора. Перше, коли інвестор получає кошти за рахунок користувача послуги, як в випадку з морськими портами, і, в принципі, ці кошти він буде получати в валюті, валютний ризик також мінімізований. І зовсім інший механізм, коли держава, як це було по прикладу Великобританії, гарантує йому, наприклад, гарантує йому на певний період часу певні виплати за надання публічних послуг, як це було, допустимо, в випадку з лікарнями. Отут є складніше, і ми зараз пропрацьовуємо і хочемо імплементувати в Україні цей механізм довгострокових бюджетних зобов'язань саме для проєктів державно-приватного партнерства, які повинні прогарантувати на весь час дії цього договору інвестору певні виплати. Також ми запускаємо, і, між іншим, в четвер буде велика презентація для інвесторів. Я знаю, сьогодні від Мінінфраструктури, що долучились і приєдналися дуже багато всесвітньо відомих інвесторів, які інвестують в дороги, концесія автомобільних доріг. Я вважаю, що це концесія один із інструментів, який нам допоможе налагодити, оскільки ми за рахунок концесії передаємо, закупаємо послугу не лише будівництва, да, але також покладаємо на інвестора цей обов'язок надавати якісну послугу по управлінню дорогами. І це точно працює в світі. Ми бачимо, наскільки якісні дороги в цій самій Італії чи в Іспанії, і багато з них були побудовані саме на умовах концесії. Тому що інвестор зацікавлений найбільш ефективно робити цей мейнтенс дороги, управляти, оскільки від цього залежить виплати йому протягом певного періоду часу. Це наша програма найближча, оскільки, дякуючи Верховній Раді, в нас є новий закон про концесію, змінений закон про ДПП. Підзаконка повністю готова. Надію, що найближчим часом ми імплементуємо довгострокові бюджетні зобов'язання. І, в принципі, в нас тоді повністю покрите питання. І ми можемо запустити нові проекти.
Супер, дякую вам. Пане Костянтине, я був у вас на заводі «Біофарма», і тепер я розумію, що це не просто високі технології, а це справжній космічний корабель. От ви як практик скажіть, що має відбутись в Україні для того, щоб такі високотехнологічні заводи, заводи такого класу в різних галузях, почали з'являтися в Україні, і це було правилом, а не виключенням? Які для цього мають бути там три ключові передумови? Якщо ми, звичайно, хочемо, щоб заводи будували іноземні інвестори і будували, наприклад, наші діти, да, то вони точно не будуть проходити той шлях, який проходили ми. Тому що потрібно? Перше, потрібно, щоб правова система працювала. Да? Тут тому, якийсь там Петренко прийде і перепише на себе, наприклад, наш завод, то ми, дивіться, строїмо його для себе і для своїх дітей. Точно не для Петренка. Тому це перше, це взагалі не може обговорюватись. Недавній конфлікт з Еконією, і таких конфліктів є дуже багато, цього бути не може. Питання номер два. Щоб збудувати завод, потрібна земельна ділянка. Ну, дивіться, ці варіанти, коли земельна ділянка відводиться на учасників АТО, а потім переоформляється якось, це працювати не потрібно, не повинно. Земельна ділянка повинна виділятися просто. Ну, наприклад, мені в Чехії, у нас завод є в Чехії, нам поле виділяють і кажуть, буду вже тут через 3 місяці. Нас не цікавить сільське господарство, нас цікавить промисловий об'єкт. Питання номер 3 – це підключення інфраструктури. Сучасного заводу не буває без інфраструктури. І послухайте, дивіться, у нас нема ще в країні жодної приватної компанії, яка збудувала обленерго. Ну, коли ти приходиш обленерго, вона каже, 2,5 мільйони доларів тільки за підключення, за видачу технічних умов, то питання, де держава? Тут точно це питання держави, держава повинна вмішуватись. Да? Ми знайшли варіанти, ми збудували не одну трансформаторну підстанцію на 4 мегаватт, на 8 мегаватт. Ми знаємо, про що ми говоримо. Тобто це повинно однозначно працювати, держава повинна тут включатися. Далі, повинні бути ресурси. Да? Якщо ми говоримо про українських інвесторів, тут питання дуже просте. Які держава може дати ресурси? Вона ніяку підтримку сьогодні дати не може. На що може зробити держава? Держава може зробити дві такі прості речі. Перше – це легалізувати капітали, які були виведені з України. Да, провести цю роботу, відкрито сказати, це не преступники. Ну, різні були умови, різні були президенти, потрібно кошти повертати в країну. І держава може сказати, ну, наприклад, які компанії, які є «Біофарма», які є група компаній «Тріба». Ми за останні там, 15 років, крім якихось там дрібних сум на життя, з компанії гроші не виводимо. Ми всі кошти реінвестуємо. Ну, наприклад, «Біофарму» ми проінвестували, якщо говорити сьогоднішнього дня, тільки «Біофарму Плазму», в другий наш завод в фармі, ми проінвестували 125 мільйонів доларів. Так? Це всі кошти, які ми фактично брали з бізнесу. Ну, тобто, якщо б держава нас підтримала і ввела податок на виведений капітал, це було б уже хоч якесь вирішення. Так? Дивіться, держава сьогодні робить перші кроки, і сьогодні уже кредити, ну нам телефонують принаймні, і кажуть, ну беріть там під 12-15% річних. Це ще не те, що потрібно для того, щоб будувати великі об'єкти, але це точно вже не 20 і не 22. Тому що 20 і 22 тільки коноплю можна вирощувати, коли це стане законно після недавніх процесів. Так? Так от, потрібен доступ до довгого і нормального фінансування. І ці кроки робляться. Тому, якщо держава запустить процеси, які всі для всіх зрозумілі, приватизації, да, відкриті, а я вважаю, в цьому році вона абсолютно провалена, ця програма, потрібно все брати і все продавати. Воно краще не стане, це точно. Да? Потрібно розібратися з банками, з виведення коштів з банків. Я не чув ні одного гучного скандалу. Гучних скандалів, як ляпались банки, це ми чули. А якщо б хтось був до цього призваний, ми не чули. От. А для того, щоб приходили іноземні інвестори, то, звичайно, нам потрібно захист цієї економіки. Наведу, наприклад, один приклад. Захист активів. До мене приїжджають німецькі партнери, показують мені фотографію, а там на фотографії пан Малюська, наш міністр юстиції, в тапочках сидить на столі. Розумієте? Так от я вам скажу, у мене конкуренти CSL і такі, які до мене приїжджали. Вони таких не беруть, навіть парковку охороняти. Розумієте? Тому я хочу що сказати. Вони ж приходять до мене, розмовляють зі мною. Вони ж думають, що ми такі. Розумієте? А ми точно не такі. Ну, з ним потрібно щось робити. Ну, це ж, дивіться, це ж не може бути насміховисько над країною. Ну, добре, людина прийшла, стала на голову і читає книжку після засідання парламенту. Окей, все, питань немає. Ну, не в державному кабінеті. Іди на вулицю, ставай на голову і читай книжку. Це, розумієте, це робить з нас, з усіх посміховисько. І то, про які можемо говорити іноземні інвестиції, якщо в нас тут не зрозуміло, що відбувається.
Тому потрібно з цими дитячими іграми закінчувати і говорити про якісь серйозні речі. Що стосується нас? Будували і будемо будувати. Дякую, оптимістична нота, класна. Передаю пас Дмитру Наталусі, тому що ви згадали одне з завдань – зробити доступну інфраструктуру для виробництва, зробити її швидкою і недорогою. Да? Наприклад, як в Ізраїлі чи в Сполучених Штатах Америки, там практично безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Чи в світі 15 тисяч індустріальних парків, які забезпечують не лише готову інфраструктуру, точки приєднання, доступну земельну ділянку, а ще й дають податкові преференції для того, щоб вигравати боротьбу за залучення конкуренції. Пане Дмитре, ви сказали про законопроект про локалізацію, він прийнятий за основу, але ви також є автором законопроекту про індустріальні парки. Яка перспектива у цього законопроекту і що ви будете робити, якщо МВФ скаже, що ми проти? Ну, вони не просто скажуть, що ми проти, вони скажуть, що ви це підписали. І воно вже в відповідному меморандумі закладено, тому що це певні податкові преференції і послаблення, які ми не маємо права реалізовувати. Ну, на жаль, нам доведеться йти трошки проти руху потоку в річці, але це нормально. Значить, я не просто за індустріальні парки, за інноваційні парки, що теж важливо, особливо для фарми, яка дуже багато грошей, я знаю, витрачає в R&D, як і інші галузі, такі як хімічна, там, біотехнологічна і все інше. Я ще за те, щоб справді якомога швидше впроваджувати податок на виведений капітал. Ми підтримуємо це всім комітетом, тому що це справді питання стратегії. Це не питання фіскальної політики і тактики зібрати тут і зараз якомога більше грошей, здоїти з усіх і таким чином покрити там якісь дірки в бюджеті. Ні. Це питання про те, щоб грати вдовго, щоб дати можливість бізнесу і дати йому мотивацію лишатися в цій країні, реінвестувати самого в себе і таким чином бути впевненим, що ці гроші, які він заробив, у нього ніхто не відніме. І що вони підуть не в якомусь чиновнику в карман, а вони підуть його співробітникам на нове обладнання, на нові замовлення і так далі, і тому подібне. Стосовно закону про індустріальні парки, я, на жаль, не бачу, скажімо так, великого ажіотажу в податковому комітеті навколо цього законопроекту, тому що він сприймається як такий, який вносить певний дисбаланс в конкурентне середовище. Ну, ми маємо почати з того, що ідеальної конкуренції не буває, напевно, в принципі, але цей законопроект, їх два. Перший вносить зміни в податковий кодекс, інший вносить зміни в митний кодекс. Вони сфокусовані переважно на стимулювання тих підприємств, які здійснюють експорт. І це, з нашої точки зору, дозволяє застрахуватися від того, щоб на території цих індустріальних парків не виникали підприємства, які спотворюють внутрішній ринок. І таким чином до них би не застосовувалися всі ці пільги. Чому це важливо? Тому що, наприклад, Індії, яка виділяє декілька десятків мільйонів гектар землі на сьогоднішній день під індустріальні парки, на території яких вони запрошують розміщувати всі ті підприємства, які виходять з Китаю, на фоні, наприклад, такої політики Індія пішла ще далі. Вона готує не просто територію, вона викуповує, держава викуповує цю земельну ділянку власника, сама будує там всю інфраструктурну мережу, а потім продає тобі просто місце на цій території. Тобто у тебе немає головної болі взагалі ніякої. Те саме ми бачимо з Туреччиною, те саме ми бачимо в Словакії. Ну, ця практика скрізь і всюди, і це просто питання різних підходів. Підход номер один – зібрати гроші тут, зараз і сьогодні. Питання номер два – вкластися в економічний розвиток, хоча б в середньотривалій перспективі, і за рахунок цього інструменту говорити про те, що говорив попередній спікер, отримати певну конкурентну перевагу в світі для залучення інвесторів. Ми за другий підхід. Ми розуміємо, що ми можемо щось втратити на першому початку, поки ця концепція буде впроваджуватися у нас в країні, але ми точно заробимо значно більше, якщо нам вдасться залучити на ці індустріальні парки промислові підприємства. Питання просто в тому, що нам потрібно знов-таки знайти підтримку в профільному комітеті. Дякую, пане Дмитре. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, от, ну, ми розуміємо, що так воно працює в бізнесі, да, що, наприклад, не може компанія
випускати всі види продуктів, конкурувати на всіх ринках одночасно, да, і крізь бути переможцем. Такого просто в житті не буває. Потрібен фокус, потрібна певна стратегія, і так це працює і на корпоративному рівні, очевидно, і на рівні держави. От на ваш погляд, як досвідченого управлінця, а яким має бути фокус держави Україна з точки зору ринкових ніш? Де ми можемо стати потужним гравцем і переможцем в глобальной экономике? Это хороший вопрос, и на него есть там два или даже три таких горизонта ответа. Есть варианты, где у нас там прослеживаются некие там естественные предпосылки, и об этом все постоянно говорят. Ну, например, стать великой аграрной державой, уменьшиться в количестве населения раз в 8, потому что комбайнеров много не нужно, а через лет 8-10 они будут не нужны совсем. Ну, потому что комбайнами проще управлять без людей, люди только все ломают и портят. Вот. А если копнуть глубже, то фокус нужно направлять на такие вещи, которые автопилотом и самотеком не получаются. Это 100% вещи, которые связаны с развитием человеческого капитала. Сельское хозяйство человеческий капитал не развивает в той степени, в которой нужно. Основной фактор конкурентоспособности – это качество человеческого капитала, это интеллектуальный уровень трудоспособного населения, это ценностный уровень, это его мобильность, это его обучаемость, это его способность там, к апскиллингу, рескиллингу. И я бы на месте тех людей, которые поставили перед собой задачу формирования вот такой конкурентной среды, ставки делал на те вещи, которые делать сложно. Это ругательное слово «машиностроение», которое все советуют забыть, потому что производство умерло, все сдвинулось в сферу сервиса. Также говорят наши... Вот я вынужден подбирать... Включать режим цензуры, да? Я бачу. Вынужден подбирать выражение, потому что я тоже много умных книжек прочитал, но при этом еще 20 лет я работаю в реальном секторе. И когда читаешь умные книжки и работаешь в реальном секторе, возникает некий такой специфический вид знания, вот, который тебя все время стимулирует назвать вещи своими именами, а нельзя. Ну так вот, машиностроение – это рынок $2 триллиона на сегодняшний день. В 2 триллиона. Там полно ниш, в которых можно быть конкурентным даже сейчас с тем уровнем науки и технологий, которые есть в Украине. Мы не везде получили технологический разрыв такой, что никогда уже не догоним. Технологический машиностроительный сектор достаточно подвижный. Не только речь идет о высоких технологиях, не только об IT. Миру по-прежнему нужно много разного рода наукоемкой, материалоемкой, трудоемкой продукции, которую можно делать, находясь в сердце Европы, имея еще какое-то более-менее трудоспособное обучаемое население. Но это непросто. Это программы, которые должны занимать 5, 10, 20 лет. Вы, например, слышали о такой великой машиностроительной державе, как Турция? А я слышал. Более того, изучал их стратегию инвестиционную по развитию машиностроения, которая там порядка 20 миллиардов евро уже составляет объем рынка. И это, например, страна номер один по экспорту сельхозмашиностроения в Евросоюз. Турция, которая с 90-х годов, стартуя с объема рынка в $1 миллиард, увеличивала его там в 20 раз путем профильных, сфокусированных программ, не слушая никого, так сказать, по поводу того, что так делать нельзя, нужно создавать условия, и все произойдет само, они делают два процесса параллельно. Они создают условия и при этом применяют еще форсированные драйверы. Более того, есть замечательное исследование McKinsey о долгосрочном росте. Так вот, оно в прошлом году вышло, я его выкладывал у себя на Фейсбуке. Оно говорит просто и понятно. За прошедшие несколько десятков лет среди лидеров роста по душевому ВВП в мире нет ни одной европейской страны. Точнее есть, это Беларусь. При всем, так сказать, ее специфическом статусе. В текущем конкурентном мире расти и развиваться форсированными темпами европейские страны не умеют. Поэтому заимствование вот этой замечательной идеологии, которую я
отношусь с большим уважением по поводу того, что протекционизм не нужен. Нужны условия, в которых свободные предприниматели, взявшись за руки, водят хороводы и при этом заносят в Украину, какой там был у них индикатив год назад, 10 миллиардов или, может быть, сразу 100 миллиардов долларов в страну. Он не работает. За инвестора нужно конкурировать. Инвестора нужно затягивать, понимая при этом, что на профильного инвестора, создающего длинные отраслевые цепочки, а это опять же наукоемкие, материалоемкие, трудоемкие индустрии, которые создают большие эффекты сетевые вокруг себя, которые поднимают уровень интеллектуальных запросов, которые обучают персонал, которые приносят культуру. За такими инвесторами гоняются все, начиная от Соединенных Штатов Америки, заканчивая Вьетнамом. Соответственно, делать нужно сложные, трудные вещи, нужно развивать емкие отрасли и... Это то, чего на самом деле в этой полемике не хватает. Вот этот вот самотек, вот это создание неких таких, равных условий для всех, замечательная идея, которой мы, если нормально поработаем, придем лет через 50. Институты эти должны еще созреть, потому что, когда говорят, что в стране для того, чтобы пошли инвесторы, нужна там справедливая правовая система или еще чего-нибудь, слушайте, я еще юрист по первой специальности и даже кандидат наук, еще и по налоговому праву. Так страну проще поменять реально, чем ждать, пока у тебя здесь институты созреют. Капитал мобильный. Вот сегодня есть 200 миллионов долларов у нас в инвестиционной компании на счету, через полгода они будут заинвестированы. Мы не будем ждать, пока здесь возникнет справедливый суд. Его здесь нет 500 лет и не будет еще неизвестно сколько. Его и во Вьетнаме нет. Только Вьетнам получает 30 миллиардов долларов инвестиций в год. И инвесторы номер один там Япония. А Украина получает бесконечные разговоры о том, что стимулировать инвестиционный процесс такими средствами не кошерно. Мы будем делать что-то другое, в итоге не делает ничего. Вот и вся история. При этом деньги – это не проблема, деньги – это commodity, как сказал один замечательный китайский инвестор. Мир завален деньгами, отрицательные ставки, недоинвестированные фонды в инвестиционных институтах. Завален мир деньгами. Просто мы от этих денег отгородились большим забором, состоящим из собственной глупости, неадекватной промышленной инвестиционной стратегии. Государство у нас стало генератором нестабильности и рисков. И совершенно правильно, культивирование инфантильности – которую мы видим в исполнении отдельных политических лидеров и подлидеров, оно, конечно, к добру не приводит, потому что, когда мы говорим, например, с мировыми стратегами в нефтегазе, в машиностроении, это компании, у которых выручка составляет 1,5-2 и более ВВП Украины. Понимаете? Они как компания больше и серьезнее, чем целое государство. Поэтому, конечно, надо менять риторику. Надо менять риторику с какой-то такой потешной движухи, направленной на медиаэффект, на серьезную проработку с серьезными людьми, которым нужно приходить с серьезными стратегиями, вплоть до того, что заведение, например, такой компании, как Volkswagen Audi Group, оно должно проходить в обстановке... Вот просто такого, знаете, профильной глубокой проработки. Что вам нужно, в каких сегментах, на каких условиях, собственно говоря, как все и работают. Пан Олексію, дякую вам за такий, по-перше, відвертий, по-друге, багатовимірний і концентрований рецепт. Я думаю, що це буде дуже класний імпульс для нашої подальшої дискусії. Я хотів би ще поставити кілька питань нашим шановним панелістам. Пані Ірина, скажіть, будь ласка, от якщо ми з вами подивимось по-крупному структурно, да, наприклад, на показники минулого року, да, то ми побачимо там такий дуже неприємний парадокс, що прямі іноземні інвестиції в Україну з Foreign Direct Investment, да, близько 3 мільярдів доларів, при цьому, за даними Світового банку, надходження коштів заробітчан за кордону 16 мільярдів доларів США. Тобто, це навіть важко собі уявити, от такий структурний дисбаланс, таке співвідношення, коли країна фактично заробляє не
не через розвиток виробництва, експорт готової продукції, так, і залучення інвестицій, а заробляє через те, що експортує людей, які потім присилають додому певні гроші. Да? І ми розуміємо, що це, ну, скажімо, неадекватна модель економіки, яку треба міняти. От якими ви бачите основні драйвери розвитку для нашої економіки, окрім тих, які вже перелічили, які ви називали, державно-приватне партнерство, індустріальні парки, да, податок на виведений капітал. Що ви бачите концентровано? Якісь три основних інструменти, які дозволили би от змінити якісно цю ситуацію і перетворити Україну дійсно на виробника? Да, насправді, правду говорили колеги, коли щодо наміру інвестувати, кожен порівнює юрисдикції. Да? Ми зробили це саме, порівняли Україну з іншими юрисдикціями, з іншими суміжними країнами і вивчили, наскільки ми ж конкурентно спроможні, які умови пропонують інші країни. Саме так і зародився цей законопроект 3760, який був внесений президентом про підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями. Да? Насправді законопроект покриває деяке коло питань. По-перше, під дію законопроекту попадають в базові редакції, яка була прийнята в першому читанні, оскільки ми зараз з комітетом якраз Дмитра готуємо цей законопроект до другого читання. Значить, попадають всі інвестиційні проекти з капексом 30 мільйонів євро. Це питання дискусійне, воно обговорюється. Я перепрошую, це ми говоримо про законопроект про інвестиційні няні, так, це званий, так? Ну, скажімо так, да, його назвали як інвестиційні няні, хоча, на мою думку, він більше про підтримку, не стільки про нянь. Звичайно, інвестор получить інвестиційного менеджера з Ukraine Invest, з державної установи, яка під Ukraine Invest, але для мене він більше про підтримку, ніж про отримання цього інвестиційного менеджера. Да? Далі інвестор повинен створити 150 робочих місць, знову ж таки, це питання обговорюється. Реалізувати проект в сфері переробної промисловості, логістики, інфраструктури, охорони здоров'я, туризм, рекреація, спорт, культура. Ну, спектр сфер досить широкий. І здійснити свої інвестиції протягом 5 років. Що отримує інвестор? Це можливість відшкодування його капексу, можливість покриття 30% його капексу. Набором пільг, які інвестор може вибрати сам, які найбільш є прийнятними для його проєкту. Перше, це якраз надання земельної ділянки, тобто позбавлення інвестора всіх проблем з земельними ділянками. Да? Друге, це надання всіх необхідних суміжних мереж, в тому числі там і під'їзних шляхів, і решту. Да? Також звільнення від ввізного митна на обладнання, яке возиться для реалізації такого проекту, та ПДВ. І звільнення 5 років, протягом 5 років від податку на прибуток. Протягом цих 5 років, які сам інвестор виберить, протягом виконання інвестиційного договору. Далі інвестор укладає спеціальний інвестиційний договір між урядом, тобто гарантом буде уряд, з іншої сторони інвестор. І інша складова, ми тут багато говорили про наші суди, реформувати нашу судову систему неможливо, тому в цьому законопроєкті передбачена можливість розгляду спорів в міжнародному комерційному арбітражі. Ну, звичайно, інвестиційному, коли є контрагентом не резидент, да? І говоримо про міжнародний комерційний арбітраж. Для всіх інвесторів цей законопроект розповсюджується як і на іноземних інвесторів, так і на українських інвесторів. Це для створення тих умов і для стимулювання значних інвестицій. Знову ж таки, капекс, я думаю, ми на комітеті стосовно капексу і кількості робочих місць ми провели зараз досить детальну аналітику і поспілкувалися з українськими інвесторами і з іноземними, і вивчили проекти за останні декілька років по сферах, зробили розбивку, скільки в якій сфері залучено трудових ресурсів. Да, ми розуміємо, що зараз є високотехнологічне виробництво і кожен хоче мінімізувати свої операційні затрати на цьому. Тому я цей законопроект бачу також як одним із механізмів стимулювання інвестицій. Звичайно, можливо, на мою думку, було б варто їх міксувати. Оскільки, якщо в нас є певний індустріальний парк вже зі всіма готовими підключеннями, інвестор може розміщати своє виробництво прямо там і таким чином 30% тих добивати іншими пільгами. Тому я вважаю, що повинен бути такий своєрідний мікс і надіюсь, що це дасть поштовх для інвестицій, для інвестування і реально для залучення масштабних інвесторів, в тому числі іноземних. В принципі, спілкуючись з посольствами, ми вже також зробили такий excellent marketing, да? Спілкуючись з посольствами іноземних інвесторів, цікавлять такі умови, ми в цьому плані стаємо конкурентно спроможними з іншими країнами. Плюс стосовно директиви Європейського Союзу про допустимість надання державної допомоги, ми якраз входимо в ці рамки, і в них також є певна допустимість. 30% ми входимо в допустимість надання такої допомоги.
Дякую, дякую вам. Пане Костянтине, от ви ведете дуже різноплановий бізнес в Україні, да? Тому що це провідна фармкомпанія, біофарма, провідний гравець взагалі у Східній Європі. А крім того, ви очолюєте найбільшого виробника гальмівних колодок у Східній Європі, і вони використовуються, я знаю, і на англійській залізниці, і в різних країнах світу. От якщо б у вас сьогодні запитали поради, да? А на які галузі дивитися в першу чергу інвестору, середній бізнес, ринковий підхід, да, де є найбільший нерозкритий потенціал, куди би ви інвестували, скажімо, свій наступний проєкт, або порадили би, якщо вас запитали би такої поради. Прошу. Дивіться, якщо говорити безпосередньо про наші проекти, то наступні наші проекти – це буде будівництво заводу з фракціонування плазми крові на інших континентах. Ми розглядаємо зараз Латинську Америку, ми розглядаємо зараз Африку, ми думаємо між Єгиптом і Нігерією, і пов'язано це з політичною обстановкою в одній і в іншій країні. Тому наступні наші, особисто наші інвестиції – це буде розширення бізнесу з фракціонування плазми крові і будівництво плазмоцентрів саме в цих країнах. Якщо б мене запитали, куди інвестувати в Україні, ну я би проаналізував, які у нас галузі були, от давайте подивимося з радянських часів. Галузі, які впливали на світовий, на рівень бізнесу, де ми мали частку в світовій долі. Таких галузей небагато. Це металургія, це вугільна промисловість, це сільське господарство, це виробництво аміачних добрив, де ми займали там 5% світового планетарного рівня постачання добрив. І це морехазяйственний комплекс, перевозки морем, Чорноморське морське переходство, це було 25% перевозу, ну, дедвейта всього світового. Що ми сьогодні маємо? Ну, я думаю, про вугільну промисловість потрібно забути. Металургія, я думаю, з 91-го року ми втратили в два рази. Якщо ми виплавляли 60 мільйонів тонн, зараз, думаю, 30 – це максимум, що Україна виплавляє. І рівень переробки, і рівень ну, вироблення нової номенклатури сталі ми її не випускаємо. Тобто наша, в принципі, номенклатура, вона досить примітивна. Про Чорноморське морське переходство ми повинні забути, напевно, якийсь період часу, тому що у нас інвестицій не вистачить. У нас залишається так сільське господарство. Сільське господарство – це точно не шлях до багатства нації. Але промислова переробка сільгоспродукції – це точно один із шляхів, який може йти Україна. Ну, наприклад, сьогодні в Україні сучасних заводів, які виробляють крахмал і глюкозно-фруктозний сироп, аж один. Знаходиться він в Кам'янськое сьогодні. Так? Інших таких заводів в Україні немає. Но Україна експортує сьогодні скільки? Більше 40 мільйонів тонн зернових, із яких 3,5 мільйона тонн експортує до Турції. Давайте поаналізуємо, куди вони в Турції йде. Скільки заводів Cargill, скільки заводів MSD в Турції і скільки в Україні. Да? І що сьогодні збудував Cargill, Луї Дрейфус і інші компанії в Україні, крім терміналів по збору зерна і експорту їх через наші порти Южної Одеси і Ілічівськ. Що ще? От є у нас речаги, є у нас інструменти сьогодні з ними сідати, сьогодні з ними розмовляти. Можемо ми вводити через 5, через 10 років мита на вивоз зернових і стимулювати їх переробляти тут. Дивіться, і крахмали, і глюкозно-фруктозні сиропи, і лізини. Давайте поцікавимося. Миронівський хлібопродукт, Гарилівський курчата, АПК Інвест, вирощування свини. Скільки вони завозять лізину? Не можна сьогодні, немає іншого шляху виробляти амінокислоти, крім як із фактично з муки. Тобто це стадія виробництва мука, крахмал, ГФС. Після ГФС виробляється набір амінокислот лізин. Чому ми не можемо інвесторам пропонувати такий вхід в бізнес? І послухайте, далі переробка, якраз це буде середній бізнес. І переробка і фруктів, і овочів, і заморозка, і, ну, і сушка, і м'ясна промисловість. Тобто тут ми можемо залучати дуже багато речей. Якщо говорити речі, які би тягнули, ну, що близько до нашої галузі, що тягнуло би середній бізнес? Да? Це, звичайно, виробництво автокомпонентів. Можливо, чи в Україні сьогодні виробництво автокомпонентів. Це, дивіться, це протизаконні фізики. Я вам кажу, як компанія, яка постачає на Volkswagen, на Шкода, Volkswagen Шкода, концерн Peugeot Citroën, Renault Mitsubishi Nissan, Kia, і зараз ми ведемо перемовини з Toyota. Ми постачаємо
ну, на кожну з компаній по 10-15 деталей на багато конвеєрів в світі. Чи можливо це в Україні? Ні, неможливо. Тому що в Україні немає жодного автозбірного конвеєру. Тому, дивіться, от мій шановний колега, він там не називає прізвища, я називаю, я бізнесмен, я не політик. Ну, дивіться, у нас є Запорізький автомобільний завод. Його приватизував пан Васадзе. А, він крутий бізнесмен, в Форбсі дає інтерв'ю. Але дивіться, де Васадзе і де Автозас. Розумієте? Ну, от Автозас зупинився, Автозас не працює. Ну, мій найкращий друг проживає в Мелітополі. От в Мелітополі, проживав в Мелітополі. В Мелітополі проживало 190 тисяч людей, а сьогодні проживає 120 тисяч. І коштів немає просто полатати дороги. А чому? Тому що 4 заводи союзного значення повністю припинили своє існування саме із-за зупинки ЗАЗа. В моїй рідній Білій Церкві Росава, яка виробляла 6 мільйонів шин легкових на рік, сьогодні виробляє 3 мільйони, завод РТІ зупинився, забули. Так? Тому, ну, послухайте, держава не може сказати, ну, що в тебе там не виходить, давай подивимось. Або викупити в нього цей завод і вести вже перемовини. Васадзе не може вести переговори з Volkswagen. Ну, тому що де Васадзе, де Volkswagen? Тепер ви говорите, треба привезти сюди Volkswagen. Дуже мало виробників, яких ми сюди можемо вже привезти. У Рено в нашій зоні 5 заводів. 3 в Росії. Рено купила дачу в Турції. Рено побудувала з турками завод Рено Аяк, де у них 51%. Тому нас Рено окружила з 3 сторін. Завод в Москві, завод в Тольятті, завод в Іжевську, завод в Анкарі і завод в Румунії, де знаходиться завод «Дача». Як ви домовитеся сьогодні з Рено? Далі, ви хочете домовитися з Кія? Так у Кія потужніший завод під Санкт-Петербургом. З ким ми хочемо домовитися? Ми хочемо домовитися з Peugeot Citroën та потужніший завод сьогодні в Чехії. Сьогодні Чехія виробляє в рік 1 300 000 автомобілів. З ким ви хочете? Шкоду проговорити, ну, сюди провести? Тому це дуже складне питання, але це питання, яке повинна займатися держава. Да? Це однозначно. І цей завод потрібно викупати назад. Потрібно вести перемовини, напевно, ябові перемовини з японськими компаніями, наприклад, з Honda, наприклад, з Mazda, віддавати їм безкоштовно. І забувати ці, ну, дивіться, дитячі розмови про те, що там ми боїмося пільги давати, там це буде неконкурентно, це взагалі нікого не цікавить. Зараз цього немає, це коштує нуль. Це потрібно віддати, дати їм на 10 років, щоб вони не платили податок на прибуток, дати їм пільги по податку на заробітні плати. Але за ними побудується інша індустрія. Тому що сьогодні сучасний автомобіль – це від 9 до 13 тисяч деталей, які будуть виробляти. Тому, дивіться, у нас дуже багато є речей, потрібно просто подивитись добрі речі, які ми нещодавно тільки забули. Я би, ну, такі речі пропонував би, такі речі робив. Тут потрібно, тут, дивіться, тут не потрібно закони приймати, проекти розглядати, і няні нам ніякі інвестиційні не потрібні. Ми самі кому хоч няня. От, тут потрібно просто приймати на себе рішення. І, дивіться, розмови, от, ну, пройшло 1.5 року. Що закінчилось? Ну, зараз всі розуміють, що ситуація драматично буде розвиватися ще більш швидкими темпами. Ви ж це всі розумієте, так? Дивіться, давайте подивимось, як в 2020 році закінчиться державний бюджет. Я розмови різні чую. Від 200 до 300 мільярдів на виконання бюджету. Да? МВФ, скоріше, не прийде, ніж за те, що прийде. Ситуація з ковідом, вона не прогнозована в усьому світі. Чехія – локдаун, Австрія – локдаун, Париж – локдаун, Іспанія – комендантська година, Італія – комендантська година. Що буде у нас? Може Україна сама щось приймати? Ну, поки хтось не позвонить з Європи, напевно, може приймати якісь рішення. Хтось призвонить з Європи, буде локдаун у нас. Як ми переживемо наступний локдаун? Ніхто не знає. Далі, уже всі розуміють, що вакцини не буде в грудні 2020 року. Уже всі розуміють, що ковід з нами це, ну, на все життя. Біофарма про це говорила з березня місяця. Що, послухайте, ковід – це вже на все життя. Все потрібно зупинити, ну, потрібно розуміти. Тому, дивіться, коли ми не такі агресивні виклики, так, відповідаємо розглядом закон про інвестиційні нянь більше ніж року, да? А там, ну, дуже прості речі. Ну, що там, виділити земельну ділянку, підключити завод. Ви ще знайдіть тому, кому ця земельна ділянка потрібна, і той, хто захоче туди тягнути комунікації, підключати електроенергію і будувати трансформаторну підстанцію. Тот, хто захоче, це робить в Україні. Тому що я, коли говорив про суди, мене суди не бентежать. І податкові. Мене бентежить одне питання. Коли якийсь Петренко прийде і перепише компанію на себе, розумієте, в реєстрі. І ти через 2 неділі чи через 2 місяці дізнаєшся, що ця компанія вже не твоя. Так от я, дивіться, свої компанії будував для своїх дітей, а не для Петренка. Це, ну, повинно зрозуміти. Дивіться, поки я є, я свої компанії захищу. Але захочучи захищати свій завод Bosch,
А скільки тут європейців, німців, австрійців, італійців просто ображені, покинули і поїхали в Європу? І що вони говорять про Україну? Тому, послухайте, ну ми ж знаємо, хто це робив. Ну чому там не зробити пару дій і дати по рукам за такі речі? Це ж б'є по всьому інвестиційному клімату. Тому дивіться, коли виклики йдуть серйозні, і відповіді повинні бути серйозні. Ну, послухайте, коли людина залазить з ногами на стіл, ну, розумієте, ну ми ж повинні якесь зробити зауваження. Дивіться, ладно, це б людина там, ну, творчески в тік-токі там щось, ну, працювала б на своїм би іміджем. Я би це розумів. А коли людина представляє державу, пане Костя, це даже не смішно. І це я всього лише попросив вашої поради, куди інвестувати. Дякую. Я сказав би, що інвестуйте в біофарму. Да, на біофарму не продається. Супер, спасибі. Пане Дмитре, от пані Ірина тільки що акцентувала дуже такий важливий нюанс, да, що є певні види державної допомоги, чи державної підтримки, чи державної політики, які дозволені за міжнародними підходами. Да. І в цьому контексті. Один з найпотужніших інструментів підтримки промисловості, який дозволений у всьому світі, в Євросоюзі, в США, і який є практично, ну, не практично, а в усіх цивілізованих країнах. Це експортно-кредитне агентство. Закон, про яке прийнятий більше 3 років тому, з різних причин він саботувався, саботувалось створення експортно-кредитного агентства в Україні. Сьогодні ви активно займаєтесь, я знаю, цим процесом запустити повноцінну діяльність ЕКА для того, щоб були дешевші кредити для виробників-експортерів, для того, щоб допомагати українським виробникам-промисловцям вигризати замовлення на закордонних ринках. І скажіть, чи ви бачите тут світло в кінці тунеля, так, і коли запрацює ЕКА, так, як це передбачається законом про ЕКА, Бернською унією і здоровим глуздом? Я бачу світло в кінці тунелю. Я скажу одну контроверсійну річ. Там станом ще на літо минулого року, цього року, держава не розуміла, навіщо ЕКА. От просто не розуміли люди. Скільки я не сварився з минулим міністром фінансів, або міністеркою, якщо правильно буде сказати. Да, скільки ми не сварилися з минулим міністром економіки, з колишніми міністрами економіки, не обов'язково тими, які були при цьому скликані парламенту. Але коли на ЕКА, який має кредитувати і гарантувати виконання певних контрактів, закладається бюджет в 2 мільйони гривень, ну, про що ми говоримо? Ми подали поправку. Я особисто подав цю поправку до державного бюджету зараз на розширення цього фінансування хоча б до 2 мільярдів. Для того, щоб запустити цей процес повноцінно, щоб вона почала працювати. Але я, на жаль, не бачу розуміння того, навіщо потрібні ці гроші і навіщо потрібен цей орган. І ми повертаємось тут до того, про що говорили колеги. Да? Дуже проста історія. Ми в Лондоні зустрічалися з одним британцем, який відповідає там за інтеграцію Green Deal в Великобританії. Я задав йому дуже простий вопрос. Кажу, ну, це ж питання стосується ваших промислових виробників. Вони розуміють, що це додаткове навантаження. І вони мають проводити певну модернізацію. І яким чином вони нормально до цього ставляться. Ті самі там Jaguar, Range Rover там, і купа, ну, автомобільні, якщо ми беремо. Він каже, вони розуміють, але ми дали їм чіткий і зрозумілий економічний наратив. Ми обмалювали, де ми хочемо бути, і що ми робимо для того, щоб цього досягти. І у нас є більш-менш бачення на там, 4 роки, на 6 років, на 8 років, на 10 років. Я не знаю про таке бачення на сьогоднішній день. Тобто мова йде про що? Про те, що коли ми згадуємо про Туреччину, то я просто нагадаю, що в 2027 році Кемаль Ататюрк видав доктрину про 6 стріл, так званих. Да, і ці 6 стріл – це республіканізм, народність, секуляризм. І серед іншого там була державність, етатізм так званий. Але це мова йшла про змішаний тип економіки, коли держава відіграє в економіці критичну роль. Тобто з 27-го року Туреччина заклала це фундаментальну концепцію в своє державне бачення, і до сьогоднішнього дня фактично вона це і виконують. Не можна назвати Туреччину лібертаріанцями чи лібералами. У них держава відіграє ключову роль. Вона визначає основні критерії, вона визначає пріоритетні галузі, вона захищає певні галузі, вони надають можливість діяти іншим галузям.
У нас постійно йде війна сліпих з хромими. Тому що приходять одні там, на 3 роки, на 5 років одна державна політика, другі інша. Я не говорю про попередників, ми такі самі. Ми між собою не можемо домовитись про те, що нам краще. Безумовна приватизація чи стратегічна приватизація, підтримка національного виробника чи забути про все інше. Оце, що ви назвали, я погоджуюсь повністю про ці заводи, але ну, є ціла категорія моїх же колег, які скажуть, так тю, вони не вижили в умовах конкуренції. Все, ну, свободне. Які проблеми? Хай йдуть і сіють. Вони хай спочатку з стола залізуть. Ну, зрозуміли, да? Тобто, хай йдуть і сіють кукурузу, там, чи рап, чи ще щось. Ну, немає базового примітивного розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Ну, просто розуміння там, того, що таке мультиплікаційний ефект. І таких і інших примітивних речей. Тому експортно-кредитне агентство – це ну, один зі стовпів розвитку економічного, тому що воно має простимулювати експорт. А без експорту, ну, я не знаю, ставиться питання, в принципі, державного економічного суверенітету, якщо у нас немає. Але знов-таки ми повертаємось до дуже відомих професорів, які пишуть краще імпорт, ніж експорт в державі. Ну, і це на повному серйозі. Люди публікують ці думки і роблять величезні дослідження, за які хтось платить гроші. Ну, це ж абсурд. Розумієте? І коли мене там британці питають, окей, який економічний наратив України, як ви бачите, де ви хочете знайтися, яка політика, що ви захищаєте, що ви дозволяєте, на чому ви робите пріоритет, то я, на жаль, не знаю. Пане Дмитро, але ви голова комітету. Наступного року вдасться дотиснути запуск ЕК? Ні, ну чекайте, я сподіваюся, що ми ще цього року дотиснемо його запуск. Що нам вже вдалося зробити, слава Богу, на відміну від там минулих спроб, це запустити конкурс на наглядову раду. Тому що, ну, скажімо так, без цього дуже не хотіли підтримувати цю ініціативу там і внутрішні, і зовнішні стейкхолдери. Але вперше парламент між собою до цього не міг домовитись, кого висувати, там 3 людей ми делегували, і, в принципі, я думаю, що якийсь консенсус ми знайдемо. 100% наглядова рада по ЦІК, я думаю, буде призначена до кінця року, це залізобетонно. Але, знов-таки, без хвалення бюджету на цю інституцію, ну, в ній немає сенсу. А якщо ну, держава не розуміє сенсу в підтримці власного експорту, то я тут погоджуюсь з паном Костянтином, що ми тут робимо далі. Ну, якщо для нас пріоритетний імпорт. От і все. Дякую. Дякую дуже вам. Пані Ірина, до вас таке коротке, але важливе питання. От як ви вважаєте, виходячи з вашого досвіду роботи в державній системі і розуміння нашої економіки, да, який інструмент більш пріоритетний з точки зору залучення інвестицій от найближчі 3 роки? Це приватизація чи державно-приватне партнерство все-таки? Цікаве питання, да? Ведуться дискусії в цілому світі, приватизація чи ДПП, але вже, в принципі, винайдений такий загальний алгоритм. Все, що стратегічно важливе, і коли держава не хоче передавати право власності, да, це державно-приватне партнерство. Все решта можна віддати під приватизацію. Ну, допустимо, пріоритетні сфери для державно-приватного партнерства, там транспортна інфраструктура, ми ж не можемо віддати дороги в приватну власність, чи аеропорти, чи порти, да, такі стратегічно важливі активи. Тому, як правило, застосовується державно-приватне партнерство. Охорона здоров'я також державно-приватне партнерство. Всі інші активи, в принципі, можна приватизувати. Просто тут потрібно розуміти, що приватизація – це продаж, да? А державно-приватне партнерство, якщо говорити в глобальному сенсі, це закупка. Закупівля управлінця державним активом і закупівля цієї послуги на дуже довгостроковій основі. І контроль за цією послугою. Коли ми повинні проконтролювати якість цієї послуги, яку має надавати держава, да? Звичайно, державно-приватне партнерство. Тому я думаю, що в найближчі 3 роки ці механізми повинні рухатись паралельно і розвиватись динамічно, як один, так і інший. Приватизація. Да? Дякую. Дякую вам. Пане Дмитре, прошу. Можна дуже коротку ремарку. Я просто, ну дивіться, це ж теж питання стратегії, насправді. Якщо ми колективно визначаємо, що державі в принципі не має бути там непрофільних активів, які генерують будь-яку власність, то, ну давайте визначимось. Ми ж чудово розуміємо, хто є головним лобістом приватизації. Це ж не наші внутрішні інвестори. Ну, давайте погодимось з цим. Ну, не всі. Да? Але тоді подивимось на Польщу. Польща сказала, в 25-му році, чи в якому там Green Deal, Польща сказала, ніхріна. Але окей, скільки?
і все. І пішла торгівля за кошти. Ну, і поляки дуже раді від співробітництва з Євросоюзом, тому що 200 мільярдів євро – 200 мільярдів євро. А коли нам МВФ обіцяє 12, а дає 2.1 спочатку, потім ще макрофін європейський, ну, це не виконання, власне, зобов'язань. Але ми при цьому далі жуємо соплі і говоримо, ну, добре, ми не будемо приймати закон про індустріальні парки, тому що нам забороняє МВФ. Тобто це питання виконання зобов'язань і домовленості на берегу. Якщо ми говоримо про те, що приватизація – це наше глобальне бачення, і ми готові на вселенську приватизацію, давайте просто сядемо і домовимося з тими, кому це цікаво, скільки це все коштує в принципі. А не так, що ми продаємо певний готель з рефінансу Нацбанку. Розумієте? І це теж викликає певні питання. Дякую. Пане Костяне, от коли я вас питав, куди інвестувати, ви розповіли достатньо відверто про всі ті підводні камені, ну, мабуть, не всі, але великі підводні камені, які ви бачите тут для інвесторів. Да? От, а з іншого боку, вам же вдалося залучити стратегічного інвестора Штада в Україну, да? Дуже консервативного. От поділіться з нами секретом, а як ви його переконали? Ну, дивіться, перше, ми не залучили інвестора, ми збудували просто два заводи. Один завод, який виробляє генерикові препарати, гормони, пробіотики. Це великий завод, ми його довели до обороту понад 40 мільйонів євро, і ми його повністю 100% передали Штаді. Тому що наша стратегічна ціль, ми зрозуміли, що нам потрібно зосередитись на плазмовому бізнесі. І плазмовий бізнес, ну, послухайте, збудувати завод 75 мільйонів доларів, ми вклали в оборотний капітал приблизно 20 мільйонів доларів, і 15 мільйонів доларів приблизно ми вклали вже в 7 наших плазмоцентрів. Тому сума інвестицій понад 100 мільйонів доларів, які ми вклали самі, у нас сьогодні в компанії немає жодної копійки кредитів, ми не могли утримати цей актив, нормально функціонуючий, без продажу частини активів. Тому рішення продажу Штаді – це було стратегічне. Інтерес до України був достатньо великий. Да? І не тільки Штада дивилась, і не тільки Біофарму дивились і продовжують дивитися іноземні фармацевтичні компанії. От, тому у нас були перемовини, не можу сказати, що вони йшли дуже довго. І Штада купила завод. Сьогодні у нас між ними абсолютно прозорий забор, тому що ми знаходимося на одній площадці. Ми Штади залишились партнерами, тому що вся інфраструктура, яку ми збудували, у нас сьогодні Штади 50 на 50. Мова йде про трансформаторну підстанцію, мова йде про заведення газової ГРП, мова йде про постачання води, скидування каналізаційних стоків, а також про протипожежну систему. Тобто у нас дві ємності по 500 кубів з насосами для того, щоб працювала сплінкерна система. Ми експлуатуємо разом з ними. І Штада розглядає питання майбутньому розширення заводу свого, а ми розглядаємо розширення заводу свого. Тому у нас там не було таких особливих розмов. І якщо можна, я два слова хотів сказати про приватизацію. Дивіться, знаєте, коли, як говорять в бізнесі, коли ти не знаєш, скільки ти вартуєш ноль. От, тому дивіться, коли ми говоримо, що у нас там є якісь стратегічні активи, у нас були стратегічні активи. Ну дивіться, Укртрансгаз, наприклад, компанія, вона транспортувала до Західної Європи ще в 2009 році 127 мільярдів метрів кубічного газу. Тоді Україна споживала 85 мільярдів метрів кубічного газу. Сьогодні Україна споживає, там, не знаю, 35-40 мільярдів метрів кубічного газу, а експортує, ну, через транзитом, через себе 60-70 мільярдів метрів кубічного газу. Після запуску всіх потоків, які будує Росія, про газотранспортну систему України з встановленою потужністю 5,5 тисяч мегаватт потрібно буде забути. Про що ви говорите? Не давати її приватизацію, не шукати партнера. Ну, давайте залишимо її, якщо це національне багатство, давайте залишимо її в музеї. Музей зараз звільняється, то музей її поставимо. Якщо ви говорите, що «Укрзалізниця» – стратегічне підприємство, а це стратегічне підприємство з дня на день зупиниться, це ж, ну, я думаю, всі це розуміють, да? Чи не всі це розуміють. От, тому що ні парка не вистачає, і рішення теж ми боїмося приймати. 300 тисяч людей працює в «Укрзалізниці». І давайте далі говорити про змови. Да ні, це стратегічне, ми собі залишимо. Нема питання. Ну, дивіться, Одеський припортовий завод, коли зірвали приватизацію, за скільки? За 800 мільйонів доларів. А скільки сьогодні коштує Одеський припортовий завод? Що він новіший став з того часу? Ну, і коли не приватизували. Ви кажете, от лікарні, тут державне приватне партнерство. Ну, дивіться, бізнес дуже проста річ. Що таке бізнес, що таке партнерство? Є гроші, ти прийшов і вклав. А державне приватне партнерство – це якась мутка. І чому нам не продавати, наприклад, лікарні? Ну, у держави мільйон важелі. От дивіться, приходить держава на біофарму. Біофарма щось виробляє не по стандарту. Біофарма взяла, держава взяла і закрила біофарму.
Слухайте, ми вклали 125 мільйонів доларів, продовжуємо інвестувати кожен рік інвестиційний план 15-20 мільйонів доларів. І це, що ми не почали будувати другого заводу, наприклад, в Єгипті. Коли почнемо будувати, ці інвестиції будуть ще більші. Та як ви думаєте, скільки в мене людей слідкує за тим, щоб наші стандарти якості відповідали всім стандартам і всім вимогам любих чиновників, які тільки є в Україні? Ну, розумієте, да? Чому боїмося продати лікарні? Ну, в моєму рідному місті, там, де знаходяться всі наші заводи, в Білій Церкві, 5 величезних лікарень. Так я вам скажу, ви знаєте, скільки сьогодні працює на Росаві? Росава сьогодні об'єднує два заводи, Росава і Валса. Це легкові шини і вантажні шини. Сьогодні на цьому заводі працює 3200 чоловік. З оборотом десь приблизно 120 мільйонів доларів. А ви знаєте, скільки працює в лікарні Сімашко? 4300 чоловік. Сьогодні лікарня Сімашко номер один роботодавець в місті Біла Церква. Про що ви говорите? Чому не продавати? Чому не продавати лікарні? Ну не всі, оставте там собі якісь стратегічні лікарні. Чому не продавати лікарні? Слухайте, чому не продавати навчальні заклади? Чому не продавати? Слухайте, ми не можемо дати раду університету Шевченка. Сатіне, ну ви кажете, бачите, в біофармі частки не продаються, так? Да. А давайте продавати лікарні. А біофарма абсолютно з нуля побудована, абсолютно приватна компанія. Абсолютно приватна компанія. Вікторе, я закінчив університет Шевченка. Здавав вступні іспити в механіко-математичному корпусі. Це третій корпус від дороги на виставці. Ну подивіться зараз, що там твориться. Там все забудовано будинками, там скоро вже не прийдеш, там скоро не знайдеш радіофізичний факультет. Ми раду не можемо дати університету Шевченка, політехнічному університету, аграрній академії і інституту Богомольця. Ну чому нам, наприклад, не продавати навчальні заклади? Ну що там такого стратегічного? Слухайте, ми сьогодні біолога знайти не можемо, розумієте? Який розуміє, що таке протеосома. Ми сьогодні молекулярщика знайти не можемо, який може прийти працювати на цьому. Зараз я в лабораторію знайшов під наш новий проект по роботи з клітками двох біологів, знаєте чому? Завдяки ковіду. Тому що одна дівчинка 23 роки уїжджає в Канаду в січні, а інша в квітні їде в Мюнхен. Аліна і Аня. Ви про що ви говорите? Біолога знайти не можемо, ви кажете, нічого не продавати. Так а що з ним буде через 20 років? Взагалі його потрібно буде зносити. Продавати і не думати взагалі, ні про що не боятись. Я знаю, як ви переконали штаду. Переконливістю ви їх взяли. Пане Костянтин, а заборона продавати лікарні, вона просто встановлена в Конституції. Заборона скорочує державних національних закладів охорони здоров'я. Послухайте, хто писав цю Конституцію? Люди писали. І ми бачили по телевізору, вони ночі її приймали. Ну, вночі її приймали. Ми ж це все бачили. У мене є важливе питання. Конституцію писали не боги. До речі, навіть Біблію писали люди. До речі, про людей. От у мене питання до пана Олексія. Пане Олексію, ми з вами розуміємо, що люди – це саме головне, да? В бізнесі, в державі. І від якості тих, хто знаходиться на вищих щаблях, в управлінні, державною політикою, залежить успіх, в тому числі бізнесу, в тому числі тих, хто знаходиться сьогодні з нами в цій аудиторії. От скажіть, будь ласка, якщо б вас, наприклад, завтра, чи там через якийсь час запросили попрацювати міністром чи головою інвестиційного агентства. Чи ви би погодились? І взагалі, який ваш погляд от на цей взаємозв'язок бізнесу і державної служби? Чи це є елементом служіння, наприклад, для бізнесмена прийти в державну владу? Чи експериментом, чи чимось іншим? От який ваш погляд? Да у мене були такі розмови і не раз. И не знаю, хорошо или плохо, что в итоге или я отказался, или не сложилось. Это ж такая история. Опять же, надо смотреть на краткое и долгосрочные последствия. Если говорить вот прямо здесь и сейчас, то найти людей, которые обладали бы достаточным индустриальным, инвестиционным опытом, критическим мышлением, опытом реальных переговоров с теми же иностранными инвесторами, которые не являются политиками на самом деле. Мы же не с главами государств ведем переговоры о том, чтобы к нам вкладывали. Мы можем получить политическую или какую-то еще поддержку. Существует разного рода бизнес-миссии, бла-бла-бла-бла-бла, но в конечном счете все решается немножко по-другому. И эти вещи могут либо помогать, либо нет. Поэтому в краткосрочном периоде, по большому счету, кадры-то и взять неоткуда, кроме как из частного сектора. Но в долгосрочном периоде эта модель не работает. Не работает, потому что люди, которые привыкли получать совсем другие деньги, видеть совсем другую скорость принятия им имплементации решений,
они долго в режимі вот этого политического волонтерства работать не могут. Поэтому класс просвещенных государственных управленцев и бюрократов в хорошем смысле этого слова все равно должен сформироваться и вырасти. Просто у нас сложилась такая прикольная ситуация. У нас государственная служба или политическая стезя считается поприщем для героев, волонтеров и людей, которые обязательно должны рвать на себе тельняшку и что-то подобное делать. На самом деле нужно добросовестно делать рутинную работу, добросовестно. Вы где видели там, в европейских институциях людей, которые изображают из себя героев? Фриков, да, есть. Публика любит фриков, фрики любят публику, результаты выборов в Украине это стабильно показывают, к сожалению, да? Но государственное управление – это не геройская стезя, это много бюрократии, много рутины, много детальной работы. Это последовательное, систематичное с сохранением преемственности, имплементация каких-то фундаментальных принципов, стратегий, там, ценностных векторов. А когда все это превращается в поле битвы непонятно кого с кем, не знаю, там, Змей Горыныч с Алешей Поповичем, это все очень потешное зрелище. Но когда, вот мне 43 года, я с 91 года смотрю на эту шарманку. Я смотрю на бесконечный перезапуск ожиданий, я смотрю на бесконечные фиаско по основным пунктам, я смотрю на деградирующую страну, ведь городом Киевом не исчерпывается страна, правда? Я смотрю на такие города, как Николаев, на Херсон, где были наши активы, в которых я в предыдущие периоды работал, руководил, смотрю на этот замечательный Черноморский судостроительный завод и прочие вещи, на все эти там НПО имени Фрунзе, т.д., которые какие-то частные, какие-то государственные, у них нет шансов в этой парадигме. Нет шансов. А государственное управление, оно, ну вот, у нас какое-то такое беспризорное оказалось. Мы много говорим, вот смотрите, сейчас мы много говорили о какой-то стратегии, о какой-то политике. А давайте ее к людям привяжем. Давайте кому-то конкретно адресуем запрос. От кого и что мы ожидаем? Как в менеджменте. Есть KPI, есть люди. Проблема в том, что политическая ответственность – это миф, это пшик. Ну что такое политическая ответственность? Ну не выберут там тебя следующим президентом. Дальше что? Башку ж тебя не отрубят, если у тебя не заработает экспортно-кредитное агентство, или если твои обязательства по привлечению 100 миллиардов долларов иностранных инвестиций в страну окажутся невыполненными. Ну пойдешь дальше бамбук курить. Какая разница, где ты его куришь, в какой роли. Вот что произошло. Государственное управление стало какой-то такой полуигрушкой. Знаете, те, кто похитрее и понаглее, те там обогащаются. Те, кто честные, либо работают на каких-то, ну куча ж у меня знакомых, как вы понимаете, это сотни, как и у вас. Либо работают на каких-то вот таких вот самомотивационных началах, на идее, на патриотизме, на мотивации будущим. Либо перегорают и уходят, либо не справляются и уходят. Ровно год назад. На АКМЭФе я модерировал панель, посвященную энергетической безопасности. Мы говорили об энергетической безопасности, об энергетической стратегии страны, о важности этой фундаментальной отрасли для государства. На этой панели присутствовало 5 человек, трое из них представляли государство и говорили правильные, фундаментальные, важные вещи. Прошел год, ни один из них на своей позиции уже не работает. У нас было 7 энергетических стратегий за время независимости. Ни одна не была реализована даже на 20 или на 10%. И ну, с этим надо как бы что-то делать. Нужно привязываться к личностям, нужно сохранять какую-то преемственность, нужно делать какие-то фундаментальные сдвиги, потому что та парадигма, в которой мы находимся, она, простите за грубость, она ни черта не работает. Ну вот ни черта она не работает. Не происходит фундаментальных, качественных изменений. Происходит некий самотек, да, некие действительно спонтанные экономические процессы, которые нас задвигают в ту нишу в мировом разделении, так сказать, труда и капитала, которую можно занять, если вот находиться вот в таком статусе. Вот эти ребята, которые говорят, что все должна решать конкуренция, они же просто должны вектор продолжить. Конкуренция все должна решать не только на уровне отраслевых стратегий и на уровне бизнеса. Конкуренция должна все решать и на уровне государств. Государство такой же конкурент в борьбе за таланты. Где мы, в каком месте анатомическом произнести это сакраментальное слово, или так все понимают, где мы в борьбе за таланты? Мы магнит или мы пушка, которая талантами и рабочими руками стреляет по всему миру, не получая в ответ ничего, кроме этих несчастных переводов? Да? Где мы, условно говоря, в рейтингах всех, связанных с качеством жизни, с человеческим капиталом? Все к людям возвращается.
Поэтому, да, можно решить проблему, заткнув дыры десантом из волонтеров на год, на два, на три, как это было вот в 2014-2015 году, как это сейчас происходит, когда десантируются люди туда. Но в долгосрочной истории это не работает. Мы должны все-таки строить эти пресловутые институты, мы должны выращивать класс государственных управленцев. Но тут, конечно, надо завязывать с вот этими вот внешними сиюминутными эффектами. Да? Обратите внимание, у нас ведь реальных инвестиционных проектов, крупных, иностранных нет, зато сколько раз мы уже рапортовали о том, что мы либо кого-то привлекли, либо привлекаем. У нас всегда хватает первый попавшийся фантик, бегут с ним, начинают размахивать как марлевыми трусами, извиняюсь за выражение. В итоге получается пшик. Дошло до того, что не так давно покупку локомотивов у компании GE начали называть иностранные инвестиции в Украину. Я тогда читал и думаю, это что? Это Джордж Оруэлл или кто это вообще этот выпустил пресс-релиз, что Украина рапортует о привлечении иностранных инвестиций, выплачивая деньги за производство оборудования в замечательной стране Казахстан, еще там где-то, и даже с учетом частичной локализации, это не инвестиция, наоборот, это ты проинвестировал казахское машиностроение, а не в тебя проинвестировал флагман американской индустрии. Опять же, медийный эффект, сиюминутные какие-то выгоды на фоне системной деградации. Поэтому я с большим уважением отношусь к инвесторам, которые инвестируют в Украину. Есть инвесторы, которых не надо уговаривать. Да? В Украине есть замечательные бизнесы, которые себя хорошо чувствуют, особенно те, которые опираются на наши по-настоящему хорошо работающие институты. Это контрабанда, это коррупция. И это продажная политика правоохранительной и судебной системы. Вот эти институты создают здесь превосходные условия для теневого бизнеса. Он здесь себя чувствует хорошо, и никуда он отсюда не денется. Уважаю я тех, кто инвестирует против движения. Это вот такие компании, как у Константина, компании, как у людей, которые сидят здесь. То, что они творят, вот я, например, делать отказался. Ну, потому что... Пока еще, правильно? У денежных знаков нет такого чувства, как патриотизм. Понимаете? И территориального инстинкта у них тоже нет. Если, допустим, наша компания Trident подняла 200 миллионов долларов на бирже NASDAQ в 2018 году под Украину и не смогла их здесь заинвестировать, когда наш конкурс, в котором мы победили, отменило предыдущее правительство, мотивировав это тем, что выиграл не тот, кто должен был прийти стратег. Exxon там им мерещился, или Shell, или Chevron. Во-первых, все, кто тогда принимали это решение вместе со всем Кабмином, уже не работают. Во-вторых, поверьте, мы нашли проект под наши 200 миллионов, только не в Украине. Вот и вся история. Деньги – это очень ликвидная вещь. А они не прилипают к дуракам. Вот и все. Супер. Мажорна нота для того, щоб перейти до наших запитань залу від тих людей, яких ви назвали героями, підприємцями, які інвестують в Україну. Я пропоную, щоб ми провели такий бліц швидких запитань і лаконічних відповідей. Прошу, хто хотів би поставити питання. Откуда все-таки может прийти надежда? Хотя бы с какой двери она может зайти, если не сверху, с лидерства? Как? Откуда? Как элиты договорятся? Или кто должен прийти? Мессия какой-то? Или что должно повести нам где-то? Или вот есть какие-то мысли? Ну, я потом свою, может быть, когда-нибудь теорию поделюсь. А чего нам чекати далі? Прошу. Дякую. Я думаю, що все доволі просто, скажу відверто. Нам потрібно нарешті зрозуміти, що ці нові умови – це повний карт-бланш на руйнування будь-яких правил. На руйнування всіх тих догм, які нам насаджували довгий і тривалий час, і які ми за інерцією, на жаль, продовжуємо виконувати. От дуже влучно сказав чи Олексій, чи Константин з приводу того, що держава – це ж така сама компанія, така сама корпорація. Але чомусь ніхто не ставить питання наступне. Якщо ви прибуткові і у вас все гаразд, то чи будете ви добровільно допомагати своєму конкуренту складати вам конкуренцію? Да ні, звісно, да. Чому-то іграть в помощь будете, да. Но держати... Можливо, комусь, хто поставляє вам певний компонент – або сировину, або ще щось, ви будете тримати його на плаву. І чому тоді ми щиро продовжуємо вірити в те, що нам радять наші інші конкуренти –
і навколо нас, і десь за океаном, це безумовна користь. І що вони зацікавлені виростити тут просто ще одного конкурента, який так само буде штовхатися з ними локтями. І при цьому постійно забороняючи робити те, що в інтересах нашої країни. Приймати індустріальні парки, застосовувати локалізацію, запускати експортно-кредитні агентства і робити інші речі, які роблять всі ці країни, які щось радять. І оце фундаментальний висновок, який треба зробити. Треба просто перестати боятись. Та модель, яку нам насаджували останні 20 років, це світ обманувшої надіжди. І це нарешті треба зрозуміти і почати просто сміливіше, нахабніше діяти. Тому що ну, мені здається, що вже ну, гірше, що може бути, коли у нас і так, ну всі про це знають, немає грошей. Просто фізично. Де їх брати? Єдине джерело, яке я знаю зараз є у уряду, це зовнішнє запозичення. Знову приїхали. Ну, що далі робити? Тобто, кого, якого знаку ще чекати? Всі країни виходять за межі дозволеного, всі країни шукають якусь інноваційну формулу, всі країни починають займатися чимось неортодоксальним, гетеродоксальним, так званим, да? Нетиповим. І нам треба робити те саме. Ми не можемо звичними інструментами, які ми 30 років мусолили по одному і те самому колу, сподіватися, що вони от зараз вони решті запрацюють. Не запрацюють. Світ вже працює інакше. І ці інструменти будуть так само працювати зовсім інакше. Дякую, пане Дмитре. Пані Ірина, ваше резюме, будь ласка. Я тут, напевно, буду солідарна з Дмитром. 100%, що світ змінився, може, вам в новій парадигмі. І ні для кого не секрет, що ковід вплинув не тільки на Україну, да, яка і до цього, в принципі, не була в хорошому економічному стані, скажімо так, але й на інші країни світу. Тому потрібно придумувати інноваційні методи, це 100%. Нові правила гри. І в будь-якому випадку, я от згадую конференцію 2018 року, да, одну із, і коли країни G20 є така ініціатива Global Infrastructure Hub, да, коли один зі спікерів заявив, от вже потреба країн в розриві між публічними фінансами, да, і публічними потребами складе до 2030 року 18 трильйонів. Ну, я боюсь, що зараз ця цифра як мінімум в два рази подвоїлась. Да? Тому ми розуміємо, що без бізнесу нам не обійтись. В першу чергу це наш внутрішній інвестор, наш внутрішній бізнес, який вже працює. Ми повинні його підтримувати, створити йому найбільш комфортні умови для того, щоб він продовжував працювати, розвиватися, оскільки розвиток бізнесу, розвиток кожного – це динамічний розвиток всієї країни. Дякую. Пане Олексію, що буде далі? Трезвость – норма житті. Да. Поэтому надеяться можно на то, что в стране, в обществе и в элитах включится критическое мышление. Насколько это надежда? Я всегда произношу фразу, которую прочитал у такого, есть такой Ноам Чомский или Хомский, как его говорят, оптимизм – это стратегия. Оптимизм – это стратегия. Да? То есть это ну, некое такое внутреннее, скорее, качество, чем реакция на внешние события. Но мне кажется, что наиболее реалистичным является сценарий, по которому Украину жизнь всему научит, только обучение будет платное. Я прям сегодня афоризмы буду один за другим использовать. Реально обучение будет платное, учиться мы будем кризисами, правда, при этом теряя перья, и не только перья, потому что ну, с образованием что происходит, понятно, да? Где наука, тоже понятно. Что происходит с человеческим капиталом, я все про него, тоже понятно. Он не развивается. И, кстати, индикатор этого, извините, это опять же те же выборы. На какие стимулы реагирует избиратель? Да? На стимулы, связанные с популизмом, на стимулы, связанные там, с медийностью и так далее, и так далее. Мы все дальше и дальше движемся к замечательной модели политического лидерства, которую я называю шимпанзе с пустой канистрой. Есть такая история, кто хочет, вон на Фейсбуке у меня может почитать. Вот. Нас будут учить кризисы, нас будут учить какого-то рода социальные потрясения. Мы сильно потеряем от того остаточного потенциала, который у нас сейчас есть, и в конечном счете в какую-то, наверное, жизнеспособную стратегию выживания и движения, так сказать, к целям роста благополучия мы должны сдвинуться. Есть альтернативная стратегия или сценарий, так называемый самотек. Да? Вот такая вот постепенная там, деградация, там, элита или те, кто относят себя к элите, интеллектуальной, финансовой и так далее, как-то более-менее устроятся, себе они там на хлеб с маслом заработают,
работают. Есть там города-миллионники, есть Киев, в которых можно там достаточно комфортно жить и даже фантазировать о том, что это молодая европейская столица, перспективная и так далее. Просто экономика даже молодой столицы не может состоять только из ресторанов и барбершопов. Людям нужно делать что-то еще, кроме того, как бесконечно друг дружку стричь, брыть и наливать. Понимаете? Базиса не остается даже для существования столицы в том виде, в котором она существует. Но более-менее комфортно чувствующая себя элита и вся остальная страна, влачащая жалкое существование, ну это тоже какая-то модель, в которой, наверное, можно как-то существовать. Она всех устроит. Слушайте, если мы завтра исчезнем с лица земли, все, ну вот прям Украины не станет, мир даже не вздрогнет. 0,3% от мирового ВВП. Вся наша страна со всем нашим подсолнечным маслом, со всей нашей железной рудой и продукцией металлургического комплекса вместе с нашими прославленными айтишниками, которые там чего-то куда-то растут и являются какой-то там надеждой. Это 0,3% от мирового ВВП. Ну, мир даже не вздрогнет, если завтра вместо куска территории с надписью «Украина» появится заглушка. В экономическом смысле, конечно, даже не вздрогнет. Мы не являемся ключевым участником никаких цепочек. Мир научился обходиться без нас, научился обходиться без нашей науки, медицины, образования и всего прочего. И даже так нежно пестуемое всеми сельское хозяйство не является настолько ключевым игроком в силу того, что когда мы смотрим на страну, надо смотреть в контексте и в масштабе. А какого размера мы игрок? К чему я веду? К тому, что мы нужны только сами себе. Я абсолютно поддерживаю вот эту историю. Играть по чужим правилам – это значит быть мячом. Вот Украина сейчас в роли футбольного мяча. Мы сидим внутри мяча, президент наш сидит. Бесконечно меняющийся кабинет министров один другого потешнее сидят. Внутри мяча. Этот мяч пинают какие-то игроки, а людям кажется, что вот мячом они управляют. Да? Вот. Мне все время говорят, что ты их так плющишь? Нет стратегии. Нет стратегичности, а именно в этом слове надежда. Только в этом слове. Нет ни одной страны, которая нашла модель развития, а тем более ее реализовала, методом тыка, методом пробы ошибок, дебильных экспериментов и инфантильного псевдо вот такого вот лидерства. Все страны, которые отвоевывали свой кусок экономической территории, делали это благодаря жесткой, может быть, неприятной для конкурентов последовательной стратегии. Это ведь долгосрочная история. Да? И для меня надежда в том, что в сторону вот такого рода изменений парадигмы, кризисами, не кризисами, собственными какими-то инсайтами, мы двинемся. То есть я не хочу быть сторонником стратегии медленной деградации в никуда. Пане Олексію, дякую. Пане Костянтине, у вас за плечами такий дуже класний символ, емблема Київського міжнародного економічного форуму, який це не просто емблема, це дуже глибокий сенс виходу з замкненого кола розвитку. От ви завжди відверто кажете, от скажіть, що попереду, в чому дивіться, є перспектива? Я вважаю, що все буде дуже круто у нашої країни. І реально, дивіться, ми любимо свою країну і віримо в її перспективи. Ну, і то, що в нас сьогодні 0,3%, по-любому будемо боротися за 0,4, за 0,5, а потім за 1, за 2, за 3%. І що буде? Дивіться, ну перше, вже воно відбувається. Раніше була сильна влада. Мерів заганяли в якісь там партії, кожний свою. Да? Сьогодні влада сильна, але демократична. І сьогодні, подивіться, кожний з мерів створив свою політичну партію. І якщо раніше це було тільки в Вінниці, сьогодні проаналізуйте обласні центри. Там, де сильний, потужний мер, він практично заводить сам свою більшість. Неважно, імені там, Українська ініціатива Гройсмана чи партія Бойченка в Маріуполі. Да? Не грає ролі. В усіх обласних містах позаводили вже всі свої політичні сили. Тобто вже ніхто з них, ну, з Києва на них вже буде впливати важко. Тому те, про що ми говорили, ну, що потрібно робити реформу управління, передавати повноваження на місця, от уже місця приходять і ці повноваження самі забирають. Тому для бізнесу. Ну, слухайте, не можемо ми в Києві вирішувати питання, будемо з мерами вирішувати питання. Будемо сподіватися, що будуть появлятися сильні губернатори, будемо з губернаторами вирішувати питання. Тому появляється сильний клас, ну, реальних політиків, які реально розуміють, що таке індустріальне, ну, господарство, що таке економіка. Я не говорю зараз про виробництво. І про виробництво, і про послуги не грає ролі. Тому я бачу тут супер позитивний, нормальний сигнал.
Дивіться, якщо говорити про міністерство, ну, звичайно, є люди, які ну, не повинні там бути, але ну, які там на стіл в тапочках сідають. Так? Але, дивіться, є дуже багато молодих, нормальних людей, з якими можна говорити, вирішувати питання. Ну, слухайте, сьогодні попасти, що в Міністерство економіки, що в Міністерство фінансів, ну, жодних проблем немає. Тому це теж позитивне. Що буде ще? Ну, моя думка, що сьогодні біржі в світі, не в Україні, вони переоцінені. Так? Я знаю ряд своїх конкурентів, які виробляють препарати плазми. Ну, компанія, яка рівня біофарми, це оборот, там, ну, скажімо, 60 мільйонів доларів, які генерують по 20 мільйонів доларів збитку за квартал і коштують на NASDAQ 200 мільйонів доларів, да, от на минулу п'ятницю. Я думаю, що це вся, ну, історія, вона швидко закінчиться. Буде дуже серйозна переоцінка активів. Я думаю, світ не витримає такий економічний ріст, який він був, і ці всі, ну, як всі компанії, виробництво упало, а компанії стали дорожче. Рено упало виробництво на 25%, а коштувати стало на 40% дорожче. Так не буває. Тому, я думаю, буде відкат назад, і я думаю, що буде серйозна криза, таку, яку ми ще не бачили, можливо, тільки в 32-33-му. Я вважаю, тут Україна може цим скористатись, тому що нам нема куди падати. Тобто, дивіться, той, хто стоїть на колінах, упасти не може. Тому я вважаю, у нас тут теж є нормальний шанс. Да? Абсолютно нормальний шанс. Тепер дивіться, у нас тут осталися вже всі стресоустойчиві, тому що у нас був, ну, у нас були шестидесятники, були семидесятники. Да? У нас були ну, в 91-му великі перевантаження, у нас були революції. А дивіться, у нас що не життя, у нас одні революції. У нас в 2004-му революція, ну, у нас багато революцій було, да? Зараз не зрозуміло, що відбувається. Дивіться, залишилось дуже багато людей, які вже свідомо тут залишилися і розуміють, чому. Тому, дивіться, ростуть ряд великих, серйозних компаній. Ну, я особисто знаю з нуля побудованих компаній, ну, наприклад, ну, штук 50, так? Які там мають обороти від 50 там, до 200 мільйонів доларів. Ну, наприклад, в рамках СУПа ми створили промисловий комітет. Да? СУПа. І, наприклад, ми беремо сьогодні там, з Дісєнка, Біосфера, Гуменний, UBS Group, да? І Віталій Ільченко, Укравіт, Ставніцер, Тістермінал. Беремо Фармак, да? Його представляє голова наглядової ради Петр Чернишов. І ряд уже таких компаній. Дивіться, ну, зараз їх там, я знаю 50, можливо, їх є більше. Ну, такого рівня компанії. Є Нова Почта в нас, є Розетка. Дивіться, ну, скоро їх буде, цих компаній, 100, а потім буде 200. Да? Сьогодні ми вже збираємось, і сьогодні, ну, наприклад, вже прийти налоговій поліції, там, чи ще яким-то там викрутасом з СБУ на біофарму, це вже буде непросто. Да? Тому що ми збираємося промкомітету, і кожен розуміє, що сьогодні вони до мене прийшли, завтра вони прийшли на біосферу з Дісєнка. А я розумію, якщо прийду до Дісєнка, я піду його захищати, тому що я розумію, що завтра прийдуть до мене. Дивіться, сьогодні у нас 50, завтра буде 100, післязавтра буде 200, післязавтра буде 300. Дивіться, у нас було багато олігархів, які розібрали державні активи. Ну, скільки сьогодні осталося ще на плаву? Скільки? Ну, скільки ще залишилось? І це теж питання не вічне. Слухайте, є компанії, є сімейні компанії, які будуються вже з нуля. Їх уже забрати ніхто не може. І питання, просто потрібен час. Тобто, що потрібно? Нам потрібно 10 років насолоджуватися життям, споживати гарну, смачну українську кухню. Вона в нас немає гарного українського, тому можна пити італійське або французьке. Да, насолоджуватися життям, 10, будувати свої бізнеси, виховувати дітей, навчати їх всьому, чому можна тільки навчити. І чекати. З'явиться, буде 100, буде, з'явиться 200 ну, компаній. Дивіться, і такого вже варіанта, що хтось там виліз на стіл і розказує, які закони потрібно приймати, розумієте, такого вже не буде. Тому що ніхто не дасть цього робити. Тому що, дивіться, наші активи, наші заводи від цього стають дешевше. Тому я вірю в те, що в Україні буде все круто. Дякую. І вірю в Україну. Кристине. Дякую. І я думаю, що ви в своїй надії, в своїх тезах вже задали стільки нових тем для інсайтів КМЕФ, що нам дуже швидко треба буде збиратися знову в цій чудовій аудиторії. І ми сподіваємось на те, що в наступного року ми побачимося з нашими шановними спікерами, панелістами, з нашими шановними учасниками і глядачами на Київському міжнародному економічному форуму в традиційному форматі. Тому я дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. Спасибі.